Вітаю на Конкурент ТВ. Для вас у студії працює Юлія Шумак. І про важливі новини просто зараз. У Луцьку водій дрифтер порушував правила дорожнього руху. Як повідомляє департамент муніципальної варти, камери відеоспостереження зафіксували автомобіль BMW, який виїжджав на кільце з круговим рухом проти напрямку руху. Здійснював небезпечні маневри та створив декілька аварійних ситуацій. Нині муніципальна варта направила лист з відеозаписом до правоохоронних органів, аби знайти порушника. У Луцьку зловили нетверезого водія. Інцидент трапився 13 лютого по вулиці Арцеулова на прибудинковій території одного із будинків. Водій Ауді наїхав колесом на бордюр, пропоровши колесо, зім'яв світник та понівечив припаркований у дворі вуз. Зокрема, мешканці прилеглих будинків викликали поліцію, а нетверезий водій почав тікати на двох спущених колесах. Правоохоронцям вдалося затримати чоловіка. На нього склали одразу три протоколи – водіння у нетверезому стані, водіння без увімкнених фар та спричинення ДТП. У Луцьку під час руху маршрутки травмувалася вдова відомого луцького скульптора Миколи Голованя – Тамара Головань. Як повідомляють волинські новини, інцидент трапився близько 15 години 13 лютого. 71-річна жінка зайшла у маршрутку на зупинці міська лікарня на проспекті Відродження. Але коли транспорт рушив, вона не втримала рівновагу і впала. Постраждала отримала забої різного ступеню. Її госпіталізували до лікарні. На Донбасі за минулу добу російські окупанти 6 разів порушили режим тиші. Як повідомляє штаб ООС, поблизу Катеринівки та Мар'їнки ворожі війська вели вогонь зі станкових і автоматичних станкових гранатометів та стрілецької зброї. А біля Водяного противник відкривав вогонь зі стрілецької зброї та мінометів. Втрат серед українських військовослужбовців немає. На Миколаївщині внаслідок ДТП загинули четверо людей та дитина 7-8 років. Як повідомляє обласне управління поліції, автопригода трапилася близько 20-ї години 13 лютого на автодорозі Київ-Одеса, неподалік села Курячі Лози. ДТП трапилося за участі автомобілів «Тойота» та вантажівки «МАН». Нині правоохоронці встановлюють усі обставини та причини автопригоди. Правоохоронці відкрили кримінал. Кабінет міністрів на позачерговому засіданні перерозподілив 16,6 мільярда гривень на гарантування безпеки польотів у умовах військових навчань Росії у Чорному морі. Як повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, кошти знаходитимуться на ескроу рахунках Мінінфраструктури, аби гарантувати безпеку польотів на території України з 14 лютого і до врегулювання зовнішньополітичних загроз. Найпотужніший космічний телескоп GVTS надіслав перші знімки, які апарат зробив на відстані близько 1,5 мільйона кілометрів від Землі. Як повідомляє НАСА, завдяки роботі телескопу вчені отримали мозаїку зображень із 18 випадково організованих точок зоряного світла. Ці дані використовують, щоб телескоп зміг зробити точні і якісні знімки з космосу. Канадська поліція розігнала протестувальників та звільнила від автомобілів міст Амбасадор у Вінзорі, Онтаріо, що з'єднує Канаду та США. Як повідомляє радниця Білого дому з внутрішньої безпеки Ліз Шервуд Рендл, канадська влада має намір знову відкрити міст Амбасадор після завершення необхідних перевірок безпеки. Крім того, відбулося більше 20 арештів протестувальників. 12 лютого канадська Онтаріо оголосила надзвичайний стан через протести. Рішення було прийнято, оскільки протести обмежували рух у прикордонній зоні життєво важливої для торгівлі США та Канади. У Грузії стався потужний землетрус. Як повідомляє місцеве видання, поштовхи відбулися 13 лютого близько 20-ї години як у східній, так і в західній Грузії. За даними Національного центру сейсмічного моніторингу, епіцентр знаходився в районі села Самеба. Після землетрусу в місті Дманісі зникла електрика. Підземні поштовхи відчулися і у Вірменії, зокрема у столиці країни Єревані. Це була підбірка найважливішої та найцікавішої інформації. Дивіться оновлений випуск новин щогодини. Якщо у вас є більше інформації і бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 4011.